Побачити телебачення зсередини, спробувати себе в ролі ведучих, познайомитися та поспілкуватися із працівниками нашого телеканалу завітали вихованці гуртка юного журналіста. Кажуть, подивитися, як створюються яскраві картинки, хотіли вже давно. Водіїв рухатися поза населеними пунктами з включеними ближнім світлом, фар або запаленими ходовими вогнями. Все, молодець. Діти цікавились, як проходить знімальний процес програм, сюжетів, як оперативно вдається прибути на місце події, зібрати всю необхідну інформацію, знайти героїв і вчасно видати відзнятий матеріал в ефір. Тут дуже цікаво, бо перший раз я бачу себе як ведучого. Я, наприклад, хочу стати журналістом, спортивним журналістом. Юні журналісти кажуть, такі екскурсії зміцнюють їх бажання стати в майбутньому справжніми акулами пера. Чесно, я дуже вражена, тому що я вперше на таких заходах і мені дуже це все приємно бачити. Так, я бачу себе журналістом, мені подобається цим займатися, я люблю писати, читати, не знаю, розмовляти, спілкуватися з іншими людьми. В принципі, мені все дуже сподобалося, це такий незвичайний новий досвід, показало, як знімають новини, як записують голос закадровий, дуже цікаво, пізнавально. Неабиякий інтерес у підростаючих журналістів викликав процес монтажу. Навіть самі спробували начитати сюжети. Виноградну гору відкрили урочисто 18 вересня. У програмі заходу екскурсія, презентація планів розвитку атракції та гастрономічна частина. Керівник гуртка розповідає, на заняттях вчать стандартам журналістики, спілкуватися з людьми, проводити інтерв'ю, комунікувати, логічно мислити та висловлюватися. Діти вчаться азам журналістики. Вчаться збирати, обробляти і видавати новини. Ми вивчаємо різні жанри і дуже багато практикуємося. Вони виходять на інтерв'ю, самостійно пробують брати інтерв'ю, потім пишуть про це. Завершилася екскурсія на нашому телеканалі пам'ятним фото на згадку. Діти кажуть, приємні емоції та позитивні враження не відпускатимуть їх ще довго.